І в продовження теми вторгнення російських найманців на Донбас варто згадати, що рівно 5 років тому сили сусідньої країни захопили український Слов'янськ. Невідомі в камуфляжі, озброєні до зубів, спершу підкорили собі відділок МВС, а потім і решту адмінструктур. Цього ж 12 квітня і впродовж наступних днів озброєні чоловіки атакували Горлівку, Дружківку, Краматорськ, Костянтинівку, Бахмут і решту міст. Не завжди захоплення вдавалось сепаратистам із першої спроби. Досить непросто було заволодіти головними будівлями Горлівки і Лимана. Утім, центром протистояння став саме Слов'янськ, де зелені чоловічки захопили міський відділ міліції, міську адміністрацію, будівлю СБУ, заволодівши чи не всією зброєю. Одразу в місті наклали табу на українську мову, про українські погляди. Терористи влаштовували самосуди, інколи просто посеред міських вулиць, а будівлю СБУ перетворили на місце тортур. Уже за 3 дні після захоплення Слов'янська на півночі Донецької області стартувала АТО. Знадобилось майже 3 місяці, аби місто знову стало українським. Останні терористичні угрупування покинули межі Слов'янська у ніч проти 5 липня, перемістившись в Горлівку і Донецьк.